Всім привіт! Привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні у нас відео про автошколу. У нас сьогодні герой цього випуску моя дружина Аліна, тому що вона в цьому році також, як і я, закінчила автошколу. Я її з цим дуже щиро вітаю. І вона сьогодні буде відповідати на ці питання, які задавали ви з приводу автошколи, з приводу навчання в автошколі в Чехії. І ми зараз дамо вам більш таку детальну інформацію, як ми навчалися в автошколі в Чехії, як це все проходило, скільки часу, а в кінці відео вже будемо відповідати на ваші питання. Дізнаєтесь, чи здала я на права, чи ні. Так, ну, перше, з чого, мабуть, почнемо, це знайти автошколу. Так? Це головне так. Питання було, де навчатися, як це все відбувається. Ну, я, мабуть, почну перший, так, тому що я перший здавав на права. Я знайшла автошколу через тебе, а ти знайшов автошколу через нашу подругу, яка здавала, навчалася в автошколі перша. Так. Це була школа в нашому регіоні, в нашому місті, навіть не в нашому місті, а біля нашого міста. Так. У нас їх не так багато було, три автошколи, і з них ми вибирали по відгукам і по ціні, звичайно, тому що якби вчать плюс-мінус однаково, а ціна трошки різниця. Так, по ціні також ми не можемо вам зараз сказати конкретну вартість навчання. Чому? Тому що вона дуже швидко міняється, так. І це зараз є основною проблемою, тому що я закінчував навчання в автошколі за ціною 14 тисяч корун, а Аліна закінчувала навчання в автошколі за ціною вже близько 16 тисяч корун. І це все, було у одного вчителя. А якщо... Це все залежить від ціни на пальне та... Регіону, напевно. Чим ближче до Праги, тим буде дорожче, і чим більше місто, тим буде дорожча автошкола. Якщо ви десь будете навчатися в селі, то там буде нормальна ціна. Ну, плюс-мінус зараз, буде 100%. На кінець 2022 року, ціна навчання в автошколі коливається від 15 тисяч до 20 тисяч за одну людину. Прага, можливо, десь 20 плюс. І також залежить від того, на якій коробці ви будете вчитися. Якщо це автомат, він чомусь дороже. А якщо це мануал, то там трошки дешевше. Різниця десь близько 1000 корун. Ну, тому що, мабуть, машину обслуговувати на автоматі дорожче, ніж на мануалі. Можливо. Скільки часу? Скільки часу тривало навчання? Моє навчання тривало з 1 вересня по 20 листопада. Тобто близько 2,5 місяців навчання. 24 листопада. 24 листопада у мене був екзамен. Екзамен в автошколі вже. Скільки в автошколу, входить уроків? Так, там було 28 їзд. Кожна їзда тривала 45 хвилин. Я їздила два уроки підряд. Кожна їзда тривала півтори години. Так, я не їздила по 45 хвилин. Та була в мене десь перша їзда починалась в мене. Чотири їзди підряд. Мене було, потім була одна їзда на тиждень, потім була дві їзди на тиждень, потім взагалі не було їзди тиждень. Це все індивідуально, тому що залежало від того, як ти працюєш. Так, це було під мій графік підстроєння. Давай все-таки... Я хочу сказати так, що це, напевно, буде так дивно звучати, але я не ходила в автошколу, я їздила. Моє перше заняття було в машині. Я прийшла, школи не було, ніяких зошитів, нічого. І я одразу їздила. Це наше якраз наступне питання. Так. Які в тебе були враження і як взагалі проходило навчання в автошколі? Як проходило моє навчання? Перший день ми домовились про першу зустріч. І я думала, що буде тільки знайомство. І якісь там папіри принести, підписати. Але перше знайомство було вже в машині, і ми вже їздили. На першій їзді він мені показав, де
спойка, це щеплення. Спойка, плин, борзда, газ, тормоз. І все, ми проїхали по кварталу, і він каже, так, їдемо в місто. Ну, ми їздили за містом, і перше, я була взагалі перша в житті за кермом, і вже їздила. Які так? В тебе були враження від першого уроку? Ну, я була в шоці, тому що я не думала, що він такий відважний, і зразу людей везе їздити в машині, які взагалі нічого не вміють. Але мені сподобалось. Сподобалось, я... зрозуміла, що це все буде дуже інтенсивно проходити, ніяких там води литься не буде, буде все по ділу. Так воно і було. Так, я також доповню до цього питання трішки від себе. Так, дійсно, в мене так само було. І ми відразу з першого уроку ж почали їздити, почали рушати, а потім, ну, в залежності від того, як кому це йде. Це в нас були, можна так сказати, індивідуальні уроки з одним вчителем. Це відразу з практики починалося. Є також в Чехії школи групові, які йдуть на групові заняття. Які ще мають теорію, деякі школи мають теорію, деякі так. Школи одразу переходять до їзди. Наша школа була одразу в машині, ми їздили. Тому що у нього немає приміщення, де б він міг нам викладати. Він нам вручив книжку, вручив наші тимчасові права і все. І ми і сказав нам, що ми мусимо самі вчити читати книжку, здавати тести, пробувати. Такі, які ми будемо здавати при екзамені, на екзамені, які будуть. Так. І все. Книжку ми читали самі, вчили паралельно з... Книжка на чеському, на чеській мові. Ну, тобто... При викладач чех. Так. Все це на чеській мові, і все ми читали ці правила дорожнього руху на чеській мові, і екзамен також здавали на чеській мові. Так. Це все відбувалося, якби спочатку було це складно, незрозуміло взагалі, що від тебе хочуть. Ну, я не так скажу, що прямо... Ніхто не вміє чеського, не розуміє чеську. Взагалі-то краще не починати. Краще не починати, трошки підучити чеську. А якщо ви можете розмовляти хоча б ніякі там ази і деякі слова, можете підтримати розмову, то можна якби не боятися сідати і їздити, книжку читати, основні правила там їзди, все це... Просто. Все там розписано і все ілюстровано в картинках, це досить цікаво навіть бачити. І потім ти, коли читаєш цю книжку, далі практикуєш все це на їзді, і все це дуже так цікаво виходить. Ти починаєш розуміти сам смисл, бачити ці знаки, бачити правила дорожнього руху і так далі. Можна дивитись книгу і бачити його, і така може бути. Їзду. Так. Підготовка до екзамену, тести. Ну, ми вже про них якби заговорили на початку. Ти проходила, ну як і я, кожного дня. Так, він нам прислав тести. На пошту. Електронну пошту, так. Електронну пошту, так, ссылку. Переходиш по ссылці, там є тести, і проходиш категорію, вибираєш Б, і проходиш тести. Там буде 800 рандомних питань, з них ти будеш отримувати 25, і кожен раз буде нові питання. От я їх проходила в течені 2,5 місяців проходила ці тести. Кожен день, або через день, аби ці всі питання набігли мені, аби я кожне питання вже бачила. Щоб не було мені здивувань на екзамені. Як проходив у тебе екзамен в автошколі? Розкажи, от від початку самого до кінця. Як проходив тест? Ми прийшли в міський уряд. У нас була група людей. Екзамен проходить раз за 2 тижні з комісаром. Угу. Нас записали на дату, ми прийшли, у нас було 6 чоловік. Деякі люди прийшли вже другий раз здавати, вони не йшли на екзамен, вони чекали на їзду. Ми пішли на екзамен, у нас було 3 чоловіка, які здавали екзамен, тести. Заповнили, заплатили за цей екзамен,
екзамен коштував 700 корун у нас. Потім наш учитель забрав всі наші папіри, доклади, робочу карту, або у чехів паспорт. Паспорт їхній. Так, і визвав нас, коли комісар вже зробив папіри, позвав нас на підписання папірів. Комісар нам розповідав, як це все буде проходити. Ми сіли за комп'ютери, там було 4 комп'ютери, і починається тест. Включається на комп'ютерах, там вже все підготовлено. Починається тест, 25 питань, всі такі самі питання, які ми проходили по ссылці, які ми вже бачили, знаємо і так далі. Здала я всі ці тести за 12 хвилин і із 25 відповіла на 24. Правильно. Правильно. Відповіді, так? Так. Це був прохідний бал, він мене похвалив, що я молодець. І все, ми пішли на їзду. Їзда починається в нашому місті на бензині, на заправці. От туди ми йшли і починали, кожен починав їзду. Було дві машини на автоматі і на мануалі. Перші їдуть на автоматі, потім вже пересіли ми на мануал. І кожен десь по 15-20 хвилин ми їздили на екзамені. Як було? Тривожно? Вже коли ми чекали другу годину, вже було не тривожно, вже хотілося поскоріше його вже знати і забути. Ми там всі спілкувалися, які там, що може запитати комісар, які правила, що можеш мати з собою. Ну, тобто всі ці питання, які наболіли в кого, коли хтось щось не знає, ми це все обсуждали там з цими з чехами. Так, і якби нам це трошки помогло, коли прийшов час уже здавати екзамен, вже всі були готові на 100% і практично всі здали, не здала тільки одна дівчинка. Так, і взагалі, як екзамен? Вдалося здати чи ні? Так, мені вдалося здати екзамен. Я була п'ята, яка їздила на екзамені, мабуть, вже комісар втомився. Я їздила дуже швидко. Я проїхала за 15 хвилин місто. Була одна помилка, але така була трошки незначна. Так, він мені її пробачив. Ага. Сказав, що мої тести були супер здані. Закрив очі, так, це, так? І ще це якби додав до цього, і вкупі вийшло так, що він мені одобрив водійські права. Сказав, що він підтвердить мені здачу екзамену. Я можу з понеділка в працьовні години, в робочі години, можу йти і подавати документи на водійські права. На отримання водійських прав. На отримання водійських прав, так. Я прийшла в понеділок, принесла з собою, так як я була цизинка, то я повинна була принести свою робочу карту, це найголовніше. Страховку свою компанії ВЗП. Компанії ВЗП, так. Зелена карта. Зелена карта, так. У кого яка, не знаю. Так, далі я принесла слово договір про житло, що я живу в цьому місті, і договір з роботи, що я працюю в Чехії. Так, і все. Більше нічого. А, і ще родне число. Це обов'язково, обов'язково також. Так. Роздруковане, отримане не номер, нічого, а... Роздрукований аркуш, так. Родного числа. Родне число. Вона мені дала чек, я ще заплатила 200 корун за оформлення, за пластик. І все, вона мені сказала, що через 2 тижні можете отримувати свої водійські посвідчення. Так все було. Ну супер, я ще раз тебе вітаю. Дякую. Це досить крута подія, я... Пишаюся тобою, ти молодчинка. Не було складно, було завжди тривожно. Було тривожно більше не від того, що ти водиш машину, а від того, що він тобі каже щось на чеській мові, а ти повинен і зрозуміти, і примінити це в машині. Це було дуже складно. Але все ж таки повторюю, що якщо хтось не впевнений в своєму чеському язику,
то краще в своїй чеській мові. В своїй чеській мові краще не починати, краще підтягнути мову, а потім йти на автошколу. Так буде краще. Це чому так говоримо? Тому що це коштує все великих грошей. Це 15-16 тисяч корун. І якщо ви просто не будете цього розуміти, ви їх просто викинете на вітер. Так, і ще я хочу додати, що перездача в автошколі, якщо ти не здав тести, стоїть 100 корун. Їзда стоїть, перездача їзди 400 корун, і по кожній нескладеній скушці, якщо ти не склав екзамен їзду, і ще платиш обов'язково 1000 корун за одну їзду в автошколі. Це вчителем. Обов'язково з вчителем, так. Вчитель тобі дописує в твій тимчасовий паспорт, водійський. Так, паспорт. І ще одну їзду, і тоді ти можеш іти і ще раз перездавати їзду або екзамен. Так, ну а зараз ми переходимо до питань ваших. Раніше я виставляв пост про те, що будемо робити відео про автошколу, ви задавали там свої питання, і зараз ми постараємося на них відповісти. Тож, перше питання, з якого ми почнемо, це документи. Які документи потрібні для оформлення водійського посвідчення, тобто для оформлення себе в автошколу? Перше, що потрібно, це, звичайно, ваша робоча карта. І на сторінці, ну, якщо є сторінка в автошколі, то вам потрібно роздрукувати там два формуляри. Перше, це заява на те, що ви хочете їздити в цій автошколі. А друге – це формуляр, який треба віднести до свого лікаря. Тобто, якщо хто не в курсі, всі, хто знаходиться в Чехії, мають мати свого лікаря, який вам дасть згоду на те, що ви можете навчатися в автошколі. Там все дуже просто. Ви приходите до свого лікаря, платите... Скільки там? Це 500 корун. 500 або 550. Я не пам'ятаю вже корун близько цієї суми. Я думаю, що у кожного лікаря буде своя ціна. Ну так. Ну, приблизно така сума. І він вам пише, що ви в окулярах там, чи ви не в окулярах, чи ви... Здоровий, нездоровий. І можете водити, чи не можете водити. Так. Це з ним вже все спілкуєтесь. Далі цей формуляр даєте вже вчителю в автошколі. При першій їзді він буде так. Вас просити. Це обов'язково. Це підтвердження. І далі вже починається їзда. Так що... Це те, що потрібно для початку. Для початку, на початку. Наступне питання. Є в Чехії україномовні або руськомовні школи? Про тих, хто не знає чеську мову. Друзі, скажу так, що школи є. Руськомовні, україномовні. Це, я як думаю, правило, що вони є в Празі. В Празі або в Брно, в великих містах. Але... І будуть з таким... Приплаткам. Я думаю, ці школи є, але... Ми не задавалися цим питанням, нам не нужна була чеська, українська, руська школа, ми хотіли навчатися в чеській школі. Ну, по-перше, щоб перевірити знання своєї чеської мови, це перше. Друге... Ну, це було не також і тяжко. І друге, це все-таки... Як не крути, з ким би ви не вчилися на українській мові, на руській мові, головне, що вам треба буде здавати в Чехії екзамен на чеській мові, хоч як не крути, розумієте? Так. Можете читати автошколу українською книжку, але екзамен все рівно буде проходити на чеській мові. Так само, як ви, наприклад, захочете здавати і отримати права в Німеччині, чи в Польщі, чи в будь-якій іншій країні. Де ви знаходитесь зараз і де ви хочете зробити собі водійське посвідчення, на тій мові вам потрібно буде здавати екзамен. Тож, як не крути, просто здати на російській, на українській. Ну, у нас такого досвіду не було і ми, в принципі, цього і не хотіли. Наступне питання. Маю українське водійське посвідчення категорії БЦ, можу з ними працювати в Чехії. Так, з ними можна працювати в Чехії, але, по-перше, їх треба поміняти. Поміняти це коштує, опять же, в тому ж уряді місцевому, де ви можете принести своє водійське посвідчення українське, заплатити там близько 50 або 100 корун за зміну цього пластику, і вам видадуть нове посвідчення категорії Б і С європейського зразку. Єдине, що категорія С – це вантажівки. Якщо ви хочете
їздити як далекобійник, то там потрібен спеціальний сертифікат. І на цей сертифікат, звичайно, треба здавати окрему скушку, окремі екзамени. Це все можна дізнатися також в інтернеті, на сторінках, як це все робиться. Тож можна подати свій запит туди, якщо ви хочете бути далекобійником в Чехії. А так, в принципі, категорія БЦ, спокійно можна її здавати, спокійно можна її міняти. Перездавати екзамени не потрібно, якщо у вас є вже водійське посвідчення з України. Так, далі наступне питання. Можу я отримати водійське посвідчення в Чехії і їздити по Європейському Союзу? Так, в принципі, взагалі без питання. Ви можете отримати в Чехії водійське посвідчення. Якщо ви здаєте цей екзамен, то це водійське посвідчення діє по всій Європі, по всьому Європейському Союзу та взагалі по всьому світу. Тобто тут ніяких проблем немає. Як відносяться до людей, які погано говорять чеською мовою? Ну, я вам так... В автошколі чи взагалі питання? Ну, я так розумію, в нас була тема про автошколу, і людина задала це питання. Як відносяться? Як відносяться до тих людей, які погано говорять чеською мовою? Ну... Я думаю, учителю автошколи буде складно вам пояснювати, якщо ви не розумієте чеську мову. Звичайно, це ваше питання, якби хочете ви скласти екзамен, хочете навчитися їздити, то якби ви будете повинні його розуміти, повинні старатися. А так він не буде нервувати за вас. Не здали — це його гроші. І ще 1000 заплатите, ще 2000 заплатите, третю, по третій все. По третій перездаєте знову автошколу, 2-3 місяці будете ходити знову. І тож знову платите всю суму. Вони не кричать, ніхто не нервує. Нервує, звичайно, якщо ви їдете на зустрічну смугу перед грузовиком, звичайно, він буде на вас кричати. А якщо ви нормально розумієте, трошку там не справляєтесь, ну це ж таке діло, я теж не справлялась. На початку. На початку. Тільки на... Ну, нам можливо, що попався добрий вчитель, молодий і хлопець, він був у нас. Наш ровесник, і нас з ним ніяких проблем не було. Взагалі не було. Тобто, якщо якісь ми помилки дійсно робили, які могли призвести до пошкодження його автомобіля, або, ну, це не залежало або на ще тому, там що до чогось. Ти українець або так. Ти чех. Якщо ти тупиш, то він буде кричати і на чеха, і на українця, і на всіх. А так, що о, опять українці сіли і хочуть здати на водійське посвідчення, такого нема взагалі. Ну, а там уже залежить. Можливо, у когось такий досвід є, будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Я думаю, ті люди, які на нас підписані, вони також читають коментарі і бачать всю цю ситуацію. Наступне питання — ціна одного уроку з вчителем. Це, мабуть, ціна тобі питання. Одного уроку, якщо ви хочете, якщо ви повинні перездати екзамен, 1000 корун. В нашій автошколі була 1000 корун. А ще знаю, що якщо ви маєте права, а не їздите, забули вже там 3 роки, як права лежать, і ви забули, то стоїть так само 1000 корун кожна їзда. Він буде вам оформляти цей паспорт, тимчасовий паспорт буде у вас, і також ви будете потребувати ніяких 2-5 їзд, то заплатити йому по кожній їзді 1000 корун. Ну, це також залежить від регіону, де ви знаходитесь. Тому що ціни, я вам так скажу, ще на 2018 рок, коли ми також цим тільки починали цікавитись, то починалися від 400 корун за годину. Тобто одна їзда коштувала 400 корун. І там потрібно було брати мінімум 10 їзд, і це виходило близько 4000 корун. Зараз, можливо, там, та неможливо, а ціни вищі, це 100%, тому що і пальне піднялось. Я так думаю, і... що 1000 корун – це як раз за ті 1,5 години, за ті 2 уроки. Можливо, я так розумію. Можливо. Тобто якраз за один урок близько 500 корун так і виходить, плюс-мінус. Так що ось такі ціни на урок з вчителем. Ну, а там залежить, знову ж таки, від регіону. В разі, можливо, це буде дорожче. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео про автошколу. Ми сподіваємося, вам сподобалось. Сподіваюсь, вам було все корисно. Зрозуміло. Мало, корисно. І помогло. Помогло здати. Здачі екзамену і отримання водійських прав в Чехії. Так. Якщо, звісно, комусь це потрібно.
від вас чекаємо переглядів, чекаємо підтримки, ваших лайків. Діліться цим відео зі своїми друзями, товаришами. Так, і діліться своїм досвідом, хто здавав на права в Чехії, на чеський, так то буде дуже цікаво. Які ціни у вас були, які ціни, які в якому були році і так далі. Це буде цікаво подивитися, так. І я думаю, цікаво тим людям порівняти ті кошти, які були раніше, і кошти, які платяться за водійські права в Чехії зараз. У нас на цьому все. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока. Пока.